Картини, як усе життя, про мистецтво на кожен день, попри все, будемо говорити з гостею, яка сьогодні в нашій студії вже сидить ось тут з картинами, з роботами. Олександра Коваленко, митчиня. Дуже дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас. Пані Олександро, прощайтесь одразу фрешем і будемо дивитися і насолоджуватися цим мистецтвом, тими вашими чудовими роботами. Я насправді дивилася і не розумію, як це можна взагалі зробити, як називається вид такого мистецтва, який жанр взагалі, і от що це є, що ви представляєте? Це картини намальовані в стилі графіка, вони малюються, це можна олівцем, можна лінерами, можливо, ручками. Це така дуже тонка робота, це на даній картині відображена наша західна країна, це Карпати, мої улюблені Карпати, які мене надихають на таке чудо. Я так називаю свої картини, бо картини ще й імена оберіги, як я їх називаю, як називають їх дівчата, які замовляють. Це картини ім'я оберіги. В картинах я малюю імена. О, це дуже цікаво. Так. А зараз люди часто так і хочуть носити ім'я, яке буде десь зашифроване, ніхто не буде знати, що це саме воно, але воно настільки дуже гарно буде переплітатися, то у вас той браслет, я так виказала, так, що тут це Олександра. Ім'я. Олександра. Так. Ну, можемо на нього ще трошки ближче, зблизька подивитися. Так? Є якийсь символізм у тому, мабуть? Так, тут є літери. Ім'я. Розумієте, я замислювалась, чому при народженні, коли людина народжується, їй дають там паспорт, свідоцтво про народження і повне ім'я пишуть. Потім вона все життя живе і ім'я скорочує. Таня, Маня, Паша. Я зрозуміла і вивчала цю тему, що повне ім'я дуже впливає на людину. Дуже. Це як слова установки. Тому і картини, які я малюю, там повне ім'я. Це ім'я для людини дуже важливо. В ім'ях я шифрую такі знаки, символи. Я спілкуюся з людиною, вона мені каже, що вона хоче, що її надихає, що буде нагадувати їй щось. І тому я в своїй картині це малюю. Оце вже є зашифровані так, імена? Так, так. Оце ім'я? Це ім'я, так. Да. Це ім'я Оксана. Це да. Оксана? Це Оксана, так. Да, да. Ого! Це, а як тут зрозуміти, де тут яка буква? Ну, дивіться, це таке власна картина, і це копія, бо сама картина у власника. Тут треба дуже багато розповідати, що це означає, де літера, де О, де К, де так. Це теж картина, це ім'я і це Олександр. А Олександр і Олександр відрізняються? Так, так, так. Трошки Олександра на одну літеру, вона довше. Але ж ми можемо побачити справжній малюнок. Ми бачимо, так, наприклад, там квітку. Я би сказала, що то соняшник справа. Це квітка життя. То розуміється, там символіки, це квітка життя. Ну ось так і воно й видно, що це квітка, а це тварина. Так, я особисто питаю людину, що вона би хотіла мати в своєму ім'я, і якого году вона, хто по знаку зодіака, що для неї важливе, які вона хоче символіки. Які кольори? Бо ця картина була намальована це в коричневих тонах. Картина це ім'я, це було в синіх тонах. Це тут взагалі Людмила намальована. Пані Олександро, так, так. А де ж букви? Це, так, розумієте, власнику я показую. Є такі люди, які не хочуть. Не можна так, показувати. Так, так, так. Ну, якщо так просто це копія, так, розповісти, наприклад, то може бути зашифрована якась буква? Так. У вигляді квітки, наприклад. Так. Чи у вигляді тварини, наприклад. Може і таке в виді сонця, в виді якогось шляху. В тварині є літери, тобто можна
подивитися і невооруженим оком це не видно, а можна прочитати, тут навіть є три слова, які тут написані в цієї картині. Ось так? Як. Угу. Тобто, насправді, це така зараз техніка, яка має сакральний зміст. Виходить так. Так. Угу. А як це працює? Розумієте, зараз, ну, я розумію, що людям дуже важко зараз, і вони хочуть десь напитатися якоюсь енергією. І ця символіка, яку я малюю, вона дуже допомагає бути в чомусь впевненому. У кожної людини є свій запрос, який він мені каже, і я тоді вживаю цю картину. Мені обов'язково треба поспілкуватися з людиною, щоб її зрозуміти, і щоб наприкінці бесіди нашої я вже розумію приблизно, яка буде картина. Потім те, що я законспектувала, я удосконалюю, якісь питаннячка ще ставлю, і таке у нас тет-а-тет спілкування. Це також імена? Так, це також імена, це ім'я Олег. Оце. Олег. Так. Хто б міг подумати, що це Олег? Але ми бачимо, що тут є теж дуже багато таких символічних знаків, мабуть, так, пов'язаних також з народженням. І ця картина, вона була намальована, я людину цю не знала, і мені зробили заказ. Тому, коли я людину особисто знаю, і ми спілкуємося з нею, то картина, виходить, дуже насичена. Коли я людину не знаю, в мене мало питань, мало про неї інформації, тому трошки вона трошки спокійніша. Угу. Тобто ці всі насичені, це можна, оця, наприклад, так? Так, то, так, там про неї стільки всього є, але ж, ой, подивіться, тут такий лев дуже гарний, так? Так, це лев, тут в гриві лева написано Максим, ім'я Максим. Угу. Це було в зелених тонах, да. Як, от бачите, як виглядає. А як у вас це все народжується? Це ж на кожну людину потрібно стільки всього, одразу стільки образів знайти. Я надихаюсь природою. Мене надихає природа. Оця картина «Карпати» була намальована саме там. Мене надихає природа, мене надихає вітер, вода, все, що зв'язано з природою, мене це надихає. І особисте спілкування з людиною. Це обов'язково. Але ж треба намалювати маленькі такі символічні знаки. Треба дивитися, де буде лінія безкінечна, а де вона може прерватися. Це теж важливо? Обов'язково, так. Да. Важлива також символіка інь-янь, присутня в моїх картинах, знак безконечності. Хтось дуже просить, щоб там було Божі око, всякі хрестики, те, що людина відчуває спокій, коли буде дивитися на картину. І картини вішають біля ліжка, щоб бути більш спокійними, щоб дивитися і зранку надихатися. От, мені дуже це приємно. Ну, тут, мабуть, все життя можна дивитися, бо дуже всього багато. І на кожну роботу, мабуть, часу багато йде. Бува по-різному. Бува так, що можна картину, у мене таке натхнення, що я можу зробити її за 3 дні. А бува, мені треба трошки поміркувати, що, як. Все залежить від людини. Від енергетики людини це дуже залежить, і я це дуже відчуваю. Яка була найдовша робота у вашому житті? Найскладніша? Найскладніша, ну, мабуть, зараз в мене така найскладніша, мабуть, робота. Замовили мені ім'я, бо я дуже погано знаю людину. Ну, мені здається, що коли я закінчу, я буду казати, що це було дуже легко. У мене є таке. У мене такий творчий процес, коли я роблю, воно вроді складно. Потім, коли з'являється картина, та це ж було легко. У мене таке. Ось ця рука, вона вже з таким перснем. Він, мабуть, у вигляді теж символічному. Так. Це захист. Це моя рука,
І мені дуже хотілося намалювати, що те, що роблять мої руки, мене надихають янголи. В моїх картинах присутні завжди янголятка, бо вони нас надихають. І також я роблю янголяток, може ви пам'ятаєте, на той зустрічі, яка була, я роблю їх і для наших захисних, і для наших хлопців це обов'язково. Це янголятка, це моя така улюблена така фішечка. Так, янголятка, вони настільки милі, настільки вони такі привітні дуже. І, ну, справді, вони можуть тільки добро приносити, тільки так, радість. Вони завжди зі мною і в помислах, і в сумочки. Я завжди ношу з собою янголяток, бо коли десь їдеш чи виходиш і бачиш військових, я обов'язково їм роздаю. Окрім чорно-білих робіт, можна ще побачити в кольорі. Ось це можна так зробити. І тут колір... Веселка, це така веселка була теж намальована. Символічні роботи також. Коло таке, і ми бачимо, що з цього кола йдуть такі хвостики, так? Так, як лучі промені. Тут я намалювала планету, тут була така тема, що це буде веселка. І я її не хотіла просто веселку зробити, як просто воно таким коромисличком. Uh-huh. Це в мене така веселка, і в промінях написано це слово. А з чого ви починаєте працювати? Ви вже маєте заготовку якусь? Чи от як? Чи ви просто сідаєте, вже починаєте малювати? Бажання. От раз воно буває так раз, і мені хочеться намалювати. Я їду кудись відпочивати, я беру з собою лист бумаги і обов'язково там олівці, бо розумію, як тільки я трошечки відпочила пару днів, мені треба щось намалювати. А як у вас виходять такі рівні лінії? Чи це... Ну, циркуль, що тут? Розумієте, я з собою не беру циркуль, я використовую те, що є. Це була тарілка. Не було нічого на відпочинку, циркуля не було. Була олівець і бумага, все. І тарілочкою раз обвела. Я використовую все, що є під рукою. Є одна картина в зеленому тоні, там намальован лист. Я теж знайшла дуже великий лист. Це вона? Другої сторони. Угу. І його просто обвела. І коли його обвела, вже в мене з'явилась така картина, що я намалюю здесь планети наші всі, сонячну систему. І тут кожна планета за своєю літерою. Юпітер, угу. Марс. Ось таке. Це був обичний лист, який я знайшла на вулиці. Да, але ми бачимо, що ну так, лист, це кленовий же, так? Я розумію, кленовий листочок. І тут дуже багато різних крапочок. Мені здається, що ці крапочки можна малювати день, мабуть. Можливо. Можливо, хтось і день буде так. А от їх же треба спеціально намалювати так, щоб вони були рівненькі. От як на вас впливає? Це треба зір мати добрий, щоб це все малювати? І зір, і бажання, і вміння. Ну, Господь Бог мене наділив отаким. І коли ви помітили, що у вас з'явився цей талант? Я помітила, коли я відпочивала саме в Карпатах. І я була дуже втомлена. І пройшов тиждень, я зрозуміла, що мені щось треба робити. І я там купила ручки, лист і малювала на маленьких картиночках. І я розумію, що такий третій глаз в мене відкрився саме, от гори надихають мене, природа. Це вона надихає. Скільки років ви вже це створюєте? Ну, мабуть, більш 10. Не вже зараз можна сказати, що є такі вдосконалення і розуміння, як це робити швидко, і що приходять вже такі ідеї, що ви вже можете виставку зробити? Так, в мене була виставка в цьому році, 1 лютого була виставка. Мені дуже сподобалось. У мене ніколи не було виставки, я не розуміла, що це таке. І так склалося, що перша була виставка дуже душевна, дуже класна. Прийшли друзі, і були більш картини, чим сьогодні. Але я не остановлюсь на цьому.
І ще будуть роботи, обов'язково, так, звичайно. Так. Ви плануєте ще виставки? Чи будете ви робити щось таке, щоб можна було людям не лише подивитися, а можливо там купувати, щоб це висіло десь у них вдома? Ну і взагалі. Люди замовляють саме ім'я оберігів. Оце найпопулярніше, так, зараз, так? Вони хочуть захисту. Вони хочуть, щоб їх вислухали, щоб їх зрозуміли. Не вистачає людям, щоб їх послухали, що вони хочуть, які вони насправді. Бо коли спілкуєшся стосовно картин, такі теми піднімаються, ну, аж до сліз. Вам допомагають ці картини? Вам допомагає творчість, мистецтво самій жити інакше, самі бачити ситуацію трошки по-іншому, розслаблятись, так, можливо, десь? Так, творчість, вона дуже надихає, вона дуже заспокоює. І мені дуже, я раджу всім людям, щоб у них була якась творчість, бо творчість дуже заспокоює, і вона показує, хто ти насправді є. Вона людину веде до його шляху. Тому творчість, ну, без творчості ніяк. Олександра Коваленко сьогодні була в нашій студії, митчиня з такими роботами, які ми сьогодні бачили. Це справді унікальна техніка, це справді те, що приходить, і те, що Олександра втілює вже на таких листах. Ми бачимо, що вони є більші, є менші. І справді люди мають зцілення, коли дивляться на ці роботи. Я вам дуже дякую, що ви це робите, що ви допомагаєте іншим, і що ви розробляєте саме такий вид мистецтва, що він приходить до вас, і ви можете ним ділитися. Дякую вам величезно. Дякую. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і завжди ви можете бачити наші випуски у YouTube. Тож будемо раді, якщо ви до нас будете завітати і будете частіше дивитися нашу програму. До побачення.